Лагодили машини, а тепер ремонтують відібрану в окупантів зброю. Працівники одного зі столичних автосервісів почали переробляти трофейні кулемети, зняті з ворожої бронетехніки, наручні для наших вояків. Нині, коли кожен з нас, по суті, перебуває на лінії фронту, треба робити усе можливе для перемоги України, каже керівник СТО. Окрім кулеметів, на цьому підприємстві також виготовляють коктейлі Молотова. Делают это ради победы, делают это для того, чтобы вернуть тот нормальный образ жизни, который у нас был. Мы находимся на линии фронта, и каждый из нас, по сути, который приходит сюда, можно сказать, уже на работу, он понимает, что ну, может прийти сюда последний раз.